Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Ну що, друзі, ядерну бомбу за 2-3 тижні, ну максимум за кілька місяців? А наскільки це взагалі реально? Ми поговорили про це з паном професором Максимом Стріхою, він доктор фізико-математичних наук, громадський політичний діяч, перекладач і письменник. І от ми з ним розібрали, наскільки у нас є науковий потенціал. Чи є у нас технічна можливість отримати ядерну зброю? Чи вистачить нам урану, який є в Україні? Якими будуть політичні наслідки? Отже, дивимось, але перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, а так само підписки. Ну і ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць на Ютубі. Всі посилання є в описі відео. Починаємо. Отже, пане професоре, давайте поговоримо про технічну можливість України відновити ядерну зброю. Якщо ви не проти, розділимо ці питання на три складові – це наука, техніка і ресурси. І окремо потім я вас запитаю про політичні наслідки. Давайте почнемо з ресурсів. Я з Кропивницького, відповідно, я знаю, що у нас є шахти з видобутку урану. Я навіть в одній був колись як журналіст. І загалом в Україні майже 2,5% розвіданих запасів урану в світі. Здається, непогано, але ми видобуваємо... не видобуваємо достатньої кількості навіть для своїх АЕС, то на ядерну зброю теоретично нам вистачить? Запитання, на яке складно відповісти, бо ядерна зброя – це лише кінцева ланка дуже довгого ланцюжка. Те, що видобувається от в центральній Україні, жовті води, те, що всі знають, знаменитий гірничо-збагачувальний комбінат, це уран, розчинений в породі. Є складні, і, ну як складні, вони відомі, себто, але насправді вони громісткі, от процедури видобування металічного урану з цієї породи. Але коли ми отримали цей металічний уран, це, власне, те, що на понад 99% складається з ізотопа уран-238, який, як відомо, ну, має дуже великий там період піврозпаду і не застосовується в ядерній зброї. Далі найскладніше – це процедура збагачення. І треба видобути з цього урану уран-235. Ну, або є інший варіант виготовляти плутонієву бомбу, там інші трошки ланцюжки, але того урану, який є в Україні, звісно, на бомбу мусило б вистачити, хоча ми поступаємо за кількістю урану, скажімо, світовим лідерам, Канаді чи Південній Африці, але не виглядаємо достатньо солідно. Але питання от в забезпеченні тих технологічних ланцюжків. Бо те, що свого часу було в Україні, це тільки початок. Це от початок отримання металічного урану з звичайної породи. Але от нічого подібного на масштабний процес збагачення в Україні ніколи не було реалізовано. І через те, знов-таки, питання ваше не зовсім коректне. Ну, наскільки вистачить? На бомбу, на кілька боєголовок, на армію? Загалом уран в Україні є. Але є багато інших проблем, які стоять на шляху перетворення цього урану на кінцевий продукт. Тепер, відповідно, давайте про науку. Ядерна держава Україна – це факт, оскільки ми маємо і атомні станції, і наукові інститути, і виші, які готують відповідні кадри для атомних станцій. Але це мирний атом. Наскільки далеко це від, ці знання знаходяться від розуміння, як створити саме ядерний заряд, тобто бомбу? Ну, насправді традиції ядерної науки у нас давні. Ну, всі знають класичний факт, що вперше в житті, от вперше реакцію розщеплення ядра атома літія на швидких нейтронах було реалізовано тоді в установі, яка називалася тоді
Український фізико-технічний інститут у Харкові. І, ну, в Україні є зараз три потужні інститути Національної академії наук. Це той інститут, який є спадкоємцем УФТІ. Він зараз називається Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут. Це інститут ядерної фізики в Києві, це інститут проблем безпеки ядерних станцій, локалізований в Києві чи Чорнобилі. Це справді атомні ядерні кафедри в кількох вишах, хоча з підготовкою фахівців у нас насправді не все добре. Бо до 2014 року підготовка фахівців для АЕС була зосереджена в Севастополі, як відомо, в інституті, який ми успадкували, який ми втратили з окупацією Криму. МАГАТЕ, до речі, досі, МАГАТЕ він досі числиться за Україною, але тим не менше, от той єдиний повноформатний інститут, де готували навіть людей мирного атому, було втрачено. Процедура технологія виготовлення атомної бомби, в принципі, теж загалом відома. Тобто це не те, що треба винаходити, це не те, що треба робити, коли був Манхеттенський проєкт, про який тепер всі більш-менш знають завдяки фільму «Опенгеймер». Коли було невідомо, чи взагалі це можна реалізувати, чи ні. Можна, відомо як, в принципі. Але це дуже, знов-таки, складні технологічні процеси, які потребують обладнання, грошей і кваліфікованого персоналу. От інженери і вчені, які можуть пропонувати рішення, у нас безумовно. І хоча досвіду саме цього вони не мають, навіть ті, хто працював, як я, давно ще за радянських часів, просто тому, що в Україні от процес радянського виготовлення атомної бомби ніколи не зосереджувався в Україні. Україна спеціалізувалася на доставці цих зарядів. От, ви знаєте, КБ «Південне», завод «Південмаш», отам це робили. А от жоден атомний заряд в Україні не робив. Більше того, коли Україна в середині 90-х оголосила про свій про свій без'ядерний статус, дуже ретельно контролювали, щоб ми нічого такого подібного і, в принципі, не могли мати. От у мене, як фізика, ну, я не ядерник, я твердотільник, але, ну, як людина, яка все-таки 3 роки була президентом Українського фізичного товариства, я ще 7,5 заступником міністра освіти і науки, з питань науки, все ж таки, ну, я непогано орієнтуюся, хто що робить. От дуже ретельно МАГАТЕ стежило за тим, щоб і близько не робили чогось такого, що це нагадує. Я нагадаю так само, що у нас зберігався певний запас високозбагаченого урану ще від радянських часів, в тому ж таки ХФТІ, але його було відправлено в Росію в обмін на американську допомогу в створенні справді унікальної установки, яка називається «Джерелом нейтронів» от, в Харкові. І це була б унікальна установка, якби, тобто вона і є, але б унікально використовувалася, якби це не було так близько до лінії фронту зараз. І те, що ми маємо, воно справді не жодною мірою не загострено на ці проблеми. Обладнання у нас, ну, будемо відверті, крім цієї установки, яку не можна повноцінно використовувати, якої було надто близько до лінії фронту, старе і застаріле. Ну, скажімо, той самий інститут ядерної фізики, мої колеги, от дуже далеко, дуже близько до інституту напівпровідників, з яким мене багато що пов'язує. Але, ну, багато чого там досі працює з 60-х років.
включно з реакторами. І насправді це не те обладнання, на якому щось можна зараз зробити. Нове обладнання можна мати, але це потребує величезних грошей. От, ну, знов таки, з фільму «Опенгеймер» люди уявляють, наскільки це дорого, наскільки це був масштабний Манхеттенський проект. Ну, от нічого і близько такого в Україні не могло бути, бо просто, це я вже добре знаю, колишній чиновник, от, за всіх, без винятку урядів і президентів, наука в Україні фінансувалася за неймовірно залишковим принципом. Ніхто не розумів, навіщо ця наука нам взагалі. От треба було довго пояснювати, але ці слова Мінфін не сприймав як щось серйозне. І ну, є така прірва між потребами такого потенційного проєкту і тим, що є зараз, що я зараз навіть не можу оцінити, а які гроші, які вливання грошей для цього потрібні і звідки це можна взяти. Я не кажу про ресурси, це дуже витратний проєкт. Манхеттенський проєкт на певному етапі поглинав якусь помітну частину національної генерації електрики, коли йшлося про збагачення. Ну, як у нас з генерацією електрики і помітною частиною, зараз я краще не буду розповідати, це люди і так добре знають. Отже, кадри теоретично є, які могли б навчитися, світлі голови, хоч досвіду у них немає, вони займалися іншим, але всього іншого немає. І більше того, от Україна була зразково тут відкритою. Тобто МАГАТЕ стежило за всім дуже ретельно, ці інспекції, от вони не вилазили. Ну і я, власне, знов таки висловлюю власний здогад, але думаю, що це так. От вся ця сфера у нас пронизана кротами. І не тільки російської розвідки, а я думаю, що ретельно стежили за тим, що у нас відбувається тут. І американці, особливо на першому етапі, коли боялися, щоб наші люди не поїхали, скажімо, до Кім Ір Сена робити бомбу. І індуси, і китайці. Себто, ну, от здійснити цей такий масштабний проєкт, і причому здійснити це в таємниці від усього світу, ну, річ, як на мене, більше, ніж проблематична. Мова про 2-3 тижні не йдеться, як у нас. Ні, це, причому ці слова 2-3 тижні, я дивився потім, навіть росіяни, які люблять у себе підхоплювати просто це, щоб пострахати світ, що от хахли обезьяна з бомбою. Ну тут навіть вони казали, що я не знаю, звідки газета «Більд» могла це вигадати, але це надто вже буйна вигадка, яка, ну, ні до якої реальності відношення не має. Далі ми поговоримо про політичні наслідки отримання ядерної зброї з паном професором Максимом Стріхою. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських бійців. Подивіться, будь ласка, ролик. Вони рятують кінцівки поранених воїнів від початку Великої війни. У нас поранення стає з кожним днем все більше. Не ампутуй, врятуй. Гасло програми «Врятуй кінцівку». Мені зробили якийсь колопластику. Був прооперований в березні, я вже на службі. Дорогі ортопедичні операції вимагають більше грошей на матеріали. Без них було б дуже важко. Щодень до «Врятуй кінцівку» звертаються нові поранені. Програма допомогла придбати імпланти. Зроблена операція на коліні. Чи захисники мають шанс на повноцінне життя завдяки вашим донатам? Операцію зробили, рука фундеклірує. Зробіть свій внесок на порятунок кінцівок українських воїнів. Українська держава, на жаль, дуже погано фінансує складні операції для українських військових і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку «Врятуй кінцівку» є в описі відео, як і на саму програму. Відповідно, задонатьте, скільки можете, на лікування українських бійців.
Проблема навіть не в тому, щоб створити ядерний заряд, що технології – це все ж таки 50-х років, а ми вже в 21-му сторіччі. Ще проблема в тому, щоб максимально зменшити цей заряд, бо, наприклад, бомбу нам мати немає сенсу, у нас немає стратегічної авіації, ми колись так само передали Росії і порізали частково. Підводних човнів, які б могли б носіями бути, так само у нас немає. Отже, залишаються ракети, ракети ми виробляти вміли, щось зараз розробляється, про це принаймні казав президент, а от зменшити розмір бомби до боєголовки, це, наскільки я зрозумів, читаючи по цій темі, навіть Ірану поки не вдалося, бо немає 100%, що він має атомний заряд, але, знову ж таки, бомба бомбою, а ракета – це зовсім інша. Наскільки буде складно, теоретично зменшити цей заряд до розміру боєголовки для ракети? Ви знаєте, тут я вже входжу в сферу догадів. От про те, що я говорив досі, я говорив як фізик-фахівець. Тут я не є військовим фахівцем, я не є фахівцем з ракетобудування. Відомо, що стратегічні ракети колишнього СРСР робили у нас. Відомо так само, що зараз от оголосили, що створили якусь там балістичну ракету, яка насправді невідомо, чи є, чи ні. Себто доставка, це очевидно, лишається величезною проблемою. Проблеми вже не суто наукової, а технологічної. Себто там потрібні добрі інженери. Теоретично, знов таки, мабуть, це з нашими ресурсами можна якось розв'язати, але я тут не беруся коментувати складність цих проблем. Бо тут не є фахівцем. Іран є, скільки я розумію, у них все закінчилося раніше, тобто на етапі, коли ізраїльтяни, пам'ятаєте, розбомбили центрифуги, це, я думаю, це, здається, було найпроблемнішим пунктом в їхній програмі, у корейців ці центрифуги були, північних корейців ці центрифуги, як виявилось, були надто добре заховані, бомбити було нікому. От тільки зараз в журналі Science нарешті з'явилася фотографія, з корейських джерел, коли вони нарешті опублікували цю свою залу з центрифугами, яку оглядає сам товариш Кім Чен Ін. Знов таки, це специфіка ультратоталітарної держави, навіть на тлі Ірану. Іран – це майже вільна держава на тлі Північної Кореї. І в Україні знов таки реалізація такого секретного проєкту викликає у мене великі сумніви. Якщо дозволите, я запитаю про політичну складову. Насправді є два шляхи. Це перший – випробувати ядерну зброю, таким чином увійти в ядерний клуб. Хоча велике питання, де в Україні її можна виправдати. І другий варіант – це шлях Ізраїля, який в принципі не підтверджує, що має ядерну зброю, хоча всі все розуміють. Але каже, що зброї не маємо, але якщо потрібно, застосуємо. І той шлях, як ви оцінюєте? Знаєте, це вже те, що я зовсім не можу насправді оцінювати. Це питання суто політики. І той шлях є надзвичайно ризикованим, бо світ чутливий до питань ядерної зброї. Я можу сказати, реально мене смішать ті фейки російської преси, що Україні дадуть ядерну зброю. Цей страхопудливий захід, який все зробив для того, щоб позбавити нас цієї ядерної зброї в 90-ті, і який все ще боїться нам дати не ядерну зброю, а просто ракети, які битимуть трохи далі, не на 120, а на 300 кілометрів. Звичайно, української бомби Вашингтон боїться не менше, ніж Москва. І насправді сумарно важелів
Москви і Вашингтона, от реально сьогодні досить, щоб цей процес перепинити. Через те, я думаю, що ваше питання про те, от, чи намагатися здійснювати випробування в Україні, чи діяти як ізраїльтяни, от немає, але в разі потреби застосуємо, воно настільки гіпотетичне, що навіть не варте того, щоб ламати тут списи. Як я зрозумів, політично нам не дадуть отримати ядерну зброю, навіть якщо ми почнемо розробляти, через те, що, по-перше, про це одразу дізнаються наші і партнери, і наш ворог, і через те, що, наскільки я розумію, що повернення в ядерний клуб – це, скоріш за все, припинення допомоги Україні зі сторони Заходу, плюс санкції, плюс, мабуть, ну, це буде дуже серйозна розмова, і політично нам зовсім невигідно починати навіть процес розробки ядерної зброї. Справді, от це питання для Заходу табу. І зараз ну, ми настільки залежимо від західної підтримки, що і настільки маємо обмежені лобі, ну, от, хоча б видно з того, що ізраїльське лобі у Вашингтоні завжди було міцніше за українське. Як відомо, іранські ракети над Ізраїлем і на підльоті до Ізраїля збивають, російські ракети над Україною ніхто не збиває. І ризикувати дуже серйозно зараз припиненням цієї підтримки взагалі це... Ну, як на мене, було б дуже авантюрним політичним кроком. Хоча, ну, знов-таки, це та сфера, де я можу говорити лише як якийсь диванний фахівець, і через те я завжди боюся бути в такій ролі, бо насправді я фізик, я можу говорити про фізику, але про велику міжнародну політику навряд чи. Ви заспокоїли, наприклад, мою душу, бо ці всі розповіді, що там у нас за кілька місяців, ну якісь... Ні, є російський фейк. От є російський фейк, що в Україні реально з 94-го року здійснюється ядерна програма дуже секретна, яку активізував Порошенко, і от ми десь там чи то на виході, чи то майже створимо. Я, от як людина, яка просто знає, як влаштована українська наука, і знаю людей, які в українській науці працюють, от я не бачу якогось місця, де можна було б причаїти от цю програму, яка б вимагала шалених ресурсів. Немає такої програми. Українська наука от має прекрасних людей, які героїчно працювали в умовах фінансування в 0,16% ВВП. Ну, норматив ЄС, як відомо, 2%, при всьому тому, що у нас ВВП нижчий від європейських. Себто про щось тут серйозно говорити, ну це просто означає дуже не розуміти, що реально відбувається. Не було в Україні ніколи цієї програми. Немає її, я боюся, що з багатьох причин, про які я сказав, її не буде. А от наскільки вона була б в ідеалі потрібна в цій ситуації, ну можна говорити, але це більш-менш, як на мене, дискусія відсторонена від реальності, бо можна говорити реально про щось те, що можна реально здійснити наявними ресурсами і наявними обсягами часу. Ну а коли у нас головна наукова установа, яка б мусила б стати основою такої програми, розташована, ну, скільки, в 30 чи 35 кілометрах від теперішньої лінії фронту, от від П'ятихаток до Липців, там, ну, приблизно така відстань. Хто знає Харків, хай в Києві на півночі Харкова, і, ну, фактично, в березні 22-го року там по межі інституту проходила лінія фронту. То, звичайно,
як захистити ці споруди цих людей і ці виробничі потужності на випадок атаки, це питання, яке не розв'язується наявними українськими ресурсами. Оце все треба розуміти, як на мене, всім, і не гнати цю хвилю. Ну, а нашим політикам, включно з президентом, очевидно, все-таки треба бути трошки обережнішими в своїх публічних виступах, особливо в тих, які можуть бути викликати нервову реакцію наших союзників. От, наші виріженьки – то окрема історія, їх треба лякати, а от союзників лякати не треба, бо ми від них критично залежимо. Ну, це моя думка людини, яка стоїть зараз далеко від політики. Тобто це питання величезних грошей, це питання часу, це роки, і це питання величезних політичних ризиків. І це питання, безумовно, величезних політичних ризиків, які я зараз, ну, в принципі, не розумію, як може бути подолано, бо є ризики, які хеф напів, а є ризики, які от 100% зіб'ють. От ці ризики належать до варіантів 100% зіб'ють. Помріяти заманливо, от Юрій Щербак в 15-му році написав дуже талановитий роман «Зброя судного дня», але це літературний твір про те, як талановиті і патріотичні українські учені такі, там, кілька зарядів чи то виготовляють, чи то знаходять старих запасів, але, ну, є правда життя і є правда літератури, і боюся, що тут вони різні. Дякую, що додивились, і дякуємо всім, хто підтримує канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» фінансово. Ви можете долучитися до цього славетного товариства. Спонсорство на Ютубі 100 гривень, є інші форми, всі посилання є в описі відео. Так само, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, що ви думаєте відносно ядерної зброї і України, ну і підпишіться на спецпроекти. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі і будете дивитися це відео раніше. До зустрічі!